У 1910-му з'явився перший комерційний будинок в Ужгороді. На першому поверсі розміщені 18 магазинів з одягом та продуктами для середнього та вищого класу жителів, а на другому – квартири в оренду. Здавалося, вони здебільшого євреям. Минуло століття, а на тих самих місцях і досі знаходяться магазини, а зверху проживають люди. Будинок наразі проходить реставрацію. У 19 столітті його будували у стилі аристократії 17 століття, тобто необароко. Через те, що будинок мав перш за все комерційну мету, важливим був його фасад. Грошей для задньої частини будинку виділяли небагато. Зробили прості стіни та зекономили на площі, зробивши один спільний вхід. Це він називається галерейний тип жилого будинку. Ви бачите ці галереї. В принципі, були одні сходи, які тут знаходилися. Другі були чорні сходи, це для прислуги. Це була дуже і є дуже ефективною в південних частинах Європи типом будівлі. Витратились хіба що на мозаїку, якою прикрасили підлогу на вході у будинок та балкон. На третьому поверсі навіть виклали камінчиками дату будівництва – 1910-й. Цей великий та прибутковий палац належав одному власнику – заможному чоловіку Ігнацу Фріду. Він був євреєм та теж проживав у будівлі, але у яких приміщеннях – невідомо. Немає відомостей про те, чим займався багатій та за які гроші збудував такий маєток. Відомо, що у той самий рік, коли будувався палац, у Ігнаца померли дружина та батько, а через 2 роки – восьмирічний син. Будинок це щастя, на жаль, цьому магнатові не приніс. Члени його родини, в тому числі і сам Ігнац Фрід, поховані у нас на єврейському кладовищі в районі мікрорайоні Шахта. Сам Ігнац Фрід помер, коли йому було 77 років. Після смерті Ігнаца Фріда будинком керувала його донька, а у 1944-му її родину забрали у концтабори. Там вони і загинули через голод та катування. Залишився в живих лише онук Пол Гоцман. Саме завдяки йому історія родини Фріда та палацу не забуті. Пол у 2010 році написав мемуари, у яких на 6 аркушах розповів свою історію життя від самого народження, розмістив також старе фото маєтку. Він повернувся після війни до Ужгорода, він хотів тут жити, продовжити в Ужгороді жити, але коли він підійшов до будинку, його всередину, його будинку навіть не пустили, тому що, як він згадує у своїх мемуарах, тому що тут було управління НКВС. Наскільки мені відомо, він досі живий, здоровий, живе в Лос-Анджелесі. Після Другої світової війни, як розповідають місцеві жителі, у будинку проживали військові. А у дворі з одного боку знаходилися стайня з конями, з іншого – велика міська пральня. Віктор Михайлович живе у цьому будинку з 1962 року. Згадує, коли заселились, на першому поверсі був найбільший гастрономічний магазин, де закуплялися майже всі ужгородці. А півроку тому, роблячи побілку стіни, біля дверей помітили напис німецькою мовою. Я намагався її перевести і навіть німкиню приводив якусь. В общем, здесь это связано с словом казначейство или какая-то касса. И быстрее всего надпись была сделана в начале 40-х годов, либо в начале прошлого века, коли була Австро-Венгрія. За сотню років у маєтку не робили жодного капітального ремонту. Наразі разом із реставрацією фасаду замінюють дах, укріплюють дерев'яні балки та ремонтують димарі, які ще досі працюють. Лише нині не для опалення приміщення. Вони слугують витяжками.